Циклон, від якого потерпає 10 областей, набирає обертів. Стихія паралізувала українські міста. Станом на ранок 13 грудня через снігопади та сильний вітер без електропостачання опинились 170 населених пунктів у 6 областях. Окрім того, на Херсонщині вантажівки рятували із снігового полону. Їх буксирували надзвичайники. Аби ситуація не повторилася, до столиці фури пускають лише вночі. Рятувальники обіцяють для їх водіїв найближчим часом відкрити пункти обігріву. А от киянам поліцейські радять користуватися громадським транспортом, а свої автівки залишити вдома. У Дніпрі та області оголосили штормове попередження. Там за ніч випало близько 10 сантиметрів снігу. А от на Запоріжжі плюсова температура, там цими днями дощі. Загалом синоптики прогнозують погіршення погоди на Чернігівщині, Київщині, Черкащині, Полтавщині та Миколаївщині.